об'єктиві нашої камери, кадри веселого народу. Правовий Тернопільський ліцей номер 2 приїхав з перемогою з фестивалю «Жар птиця». То була Затока, Одещина. Виступили, певно, достойно, якщо маєте перемогу. Так. Ну, ми стали лауреатами цього дуже грандіозного фестивалю, який вже 22-й. Ми беремо участь вже 7 років підряд і активно. І це, напевно, найкращий наш виступ, адже ми досягнули того, що ми йшли вже купа років. Тобто ми стали лауреатами, ми дуже від того щасливі. Ми взяли в деяких навіть іграх перше місце. Там такі були, ну, ігрові зони, де відповідно було по 7 команд з різних областей України. Це і Суми, Вінниця, Одеса ж була представлена своя. Звичайно, західний регіон представляли тільки Чернівці і кадр веселого народу міста Тернопіль. Дуже шкода, що мало та команд бере в такому активному кавенівському русі з інших західних областей. Були центральні області, були і Дніпро, були і Черкаси. Ще було багато таких яскравих дитячих маленьких команд, які також були нам суперники, але, звичайно, всі боролися на рівні. Були і студентські команди, які вже займають велику нішу у великому такому кавенівському русі. Це учасники Ліги сміху, це учасники Вищої ліги КВН, яка проходить неодноразово в різних містах України. Ну, ми тішимося з того, що ми взяли дуже багато досвіду, привезли купу емоцій, грамот, і, напевно, це наш такий основний крок до якоїсь більшої мети нашої. А я скажу, що правовий ліцей у нас не вперше в об'єктиві ТТБ. Команди змінюються, діти ростуть. І це класно, що правовий ліцей, де вивчають основи юриспруденції, так, юридичної справи, в ньому ж є такі веселі, файні діти. Яка була у вас програма, як ви готувалися? Діліться. Ну, все було дуже напружено, ми дуже переживали, адже, ну, дехто на цей конкурс їхав вперше і реально дуже хотіли зайняти, представити наш Тернопіль з найкращої сторони, з найкращого боку. Ну, і ми, я рахую, зайняли, ну, гарне місце. КВК особлива, особливе дозвілля, особлива справа. Тут важливо не тільки бути веселими, так? Когось розвеселити, але й не переграти, не перестаратися і завжди мати чуття міри. Як то у вас виходить? Так, ми довго над цим працюємо, сидимо в школі після уроків дуже довго, хоча ми маємо ще мимо того інакші справи, але ми сидимо і працюємо над цим. Що нині смішно в молодіжному товаристві? Які теми найпопулярніші, які справді викликають не тільки усмішку, а ще й регіт, здоровий регіт аудиторії, залу переповненого? Звичайно, актуально багато дуже тем про все сучасне, про багато чого, але ми старалися жартувати, щоб сподобалось і суддям, і залу, та й все. Які ваші блитки найголовніші, ключові теми? Політика, культура, стосунки молодих, вдома, любов? Там в нас було багато і вдома, і була любов, а про політику там не можна жартувати. А чому? Не знаю. Не, дитяча команда, кажуть, тільки дорослі. Які ви найкласніші ваші мініатюрки? Була мініатюрка про те, як продавщиня лежить на операційному столі. Уявіть собі продавщицю на операційному столі. Піп, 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 піп. Піп, піп. Сьогодні ми, як петелька на курточці, прийшли, щоб відірватись. Гей! А спонсор нашого показу – фітнес-клуб «Тарас Бульба». Фітнес-клуб «Тарас Бульба». Боремося з ляхами. А тепер уявіть собі випадок у дитячому таборі. Ось де вона згущенку сховала. А зараз випадок у найбагатшому банку. Всім стояти та пограбування. Наступний. Уявіть собі випадок у черзі.
Ой-ой-ой-ой, вибачте, мені на секунду. Перепрошую, мені тільки запитатись. Кого запитатись, це банкомат. А зараз випадок у дворі. Мам! Мама! Мам! Мама! Пройшло 2 години. Мам! Мама! Мам! Вікнарьов, відмінна звукоізоляція. Мама! Ну, мам! Ну, мама! Пройшло 5 годин. Ну, можна же 5 хвилинок погуляти. У тернопільського двірника була настільки довга борода, що він ходив туди-сюди, туди-сюди. Нормальні коні кажуть «Его!», а циганські «Красиго!». А тернопільське весілля було настільки бідним, що відеооператор записував все в зошит. Мало хто знає, що Діма Монатік доношує речі за своїм старшим сином. Коли баба Галя взяла кредит в банку, зрозуміла, що 3 нирки – це не вада, а дар Божий. А на весіллі волейболістки подружки нареченої не давали букету впасти аж 2 години. Віруюча українська спортсменка не ходила у православну церкву, тому що вона займалася греко-католицькою боротьбою. Хлопчик вихований в Верховній Раді – не вихований. У вегетаріанській сім'ї чоловік тихенько стає вночі і під'їдає вазони. Дівчина, яка зробила собі 3D-вії, в кінотеатрі може не вдягати 3D-окуляри. На будівництві в Москві Колю називали Маріо, тому що йому завжди падала цеглина на голову і розбивалась. Уявіть собі, блондинка, яка вирішила піти на розпродажу і хотіла зернути на 2 ескалатори разом. Ой-ой-ой, може не цей, ай! Уявіть собі випадок біля роддому. Маша! Маш! Люда! Люд! Маша! Маш! Людка! Мужик, твоя там родить! Мужик, твоя там родить, а моя в каналізацію впала! Людка! Що ж, в об'єктиві нашої камери усмішки від кадрів веселого народу без маку в зубах. Без мухи в очах, без жаби в руках, без страху в ногах, без пір'я в гандах, з кадрами, в серцях.